В ефірі християнська радіостанція «Голос надії». Ви слухаєте радіопрограму «Камертон любові». Вас вітають ведучі програми Оля та Максим. Дозвольте, шановні слухачі, запропонувати вам таке питання. Чи добре ви дбаєте про свою власність? Вибач, Максиме, але ми збиралися сьогодні говорити про восьму заповідь Божого закону. Саме тому я і запропонував таке питання. Адже восьма заповідь говорить про те, що Господь турбується про нашу власність. Він турбується про наш добробут, розуміючи, наскільки потрібні кожній людині почуття гідності як господаря, творця затишку у своєму куточку, а також відчуття стабільності та спокою. Олю, прочитай, будь ласка, цю коротеньку, але таку важливу восьму заповідь Божого закону. Читаю біблійну книгу «Вихід», 20 розділ, 15 вірш. Не кради. Чи потрібна сучасній людині ця заповідь? Можливо, вам доводилось чути такі вислови. Нічого страшного не буде, якщо я візьму якусь дрібницю, хоч вона і не моя. Або зараз час такий, не вкрадеш, не виживеш, зараз усі крадуть. Отже, давайте поміркуємо разом, чи потрібна нам у наш складний час ця заповідь. І все ж таки відповімо на питання, чи добре ми дбаємо про свою власність? Мені цікаво, Максиме. Який зв'язок ти бачиш між цим питанням і міркуванням про те, чи потрібно нам, сучасним людям, заповідь «Не кради»? Я відкрию тобі, Олю, і нашим слухачам цей секрет. Думаю, і ти, і слухачі погодяться з такою думкою. Просто міркуючи над цією заповіддю, я пригадав золоте правило життя, яке записано у Євангелії. Ти маєш на увазі слова Христа? Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Цілком вірно. Але на цьому Христос не поставив крапку, а продовжив свою мову і додав ще такі слова «бо в цьому закон і пророки». Можете перевірити, це записано у Матфія, 7 розділ, 12 вірш. Отже, Божий закон вчить нас, як потурбуватися про свою власність найкращим чином. Перш за все, не кради сам, чини іншому те, що хочеш отримати по відношенню до себе. Дійсно, цікава думка. І ще хочу зауважити, що це стосується не тільки майна. Є люди, які не крадуть речі, але крадуть кращі почуття людини, а потім виявляють до неї байдужість. Це жахливо. Нам всім варто замислитися над тим, чи не спіткає і нас така спокуса – вкрасти чиїсь почуття. Або час людини, який вона могла витратити на якусь корисну справу. Виявляється, життя саме відповідає на питання, що нам таки конче потрібна Божа заповідь – «Не кради». Мені ще хочеться запропонувати нашим слухачам на хвилинку уявити собі, наскільки змінилося б наше суспільство, якби всі люди дотримувалися цієї заповіді і нічого ні в кого не крали. Чи не покращило б наше життя? Отже, робіть висновок самі. Камертон любові задає вірний напрямок, викриває фальшиві ноти. І якщо ви дійсно налаштовуєте серце на мелодію справжнього кохання, варто приймати Божі заповіді і змінювати життя на краще. Варто нагадати ще одну пораду Ісуса. Якщо ми дійсно довіряємо Богові, не зайве прислухатися до Його слів. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Мабуть, треба пояснити слухачам, що означає «складати собі скарби на небі». Це дуже просто. Наші безкорисливі вчинки любові і доброти по відношенню до інших людей і є дорогоцінним вкладом у Небесний банк. Тому що це відгук людини на любов Бога, який нічого не пожалкував заради нашого спасіння. Отже, бажаємо всім стати заможними вкладниками Небесного банку. На все добре, до наступної зустрічі. Все між вами хай робиться з любов'ю. Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентська скринька 36, «Голос надії». Або відвідайте наш сайт в інтернеті www.nadia.in.ua.